Почистять все. У центрі Кіровограда другий день поспіль чистять інгул. Комунальники вивозять сміття з набережної від вулиці Кірова до Великої Перспективної. Прибирають мул, бур'яни та комиші. Роботи розділили на два етапи. Спочатку проведуть санітарну очистку до вулиці Острівська, потім від Острівської до Жовтневої революції. Паралельно завершують чистити обвідний канал в районі парку Пушкіна. Нагадаємо, його не чистили 30 років. Повністю завершити роботи і повернути звичний рівень води обіцяють до Дня Незалежності. Саме русло ми трогати не буде, природне русло, за виключенням грязових відкладень. Воно буде підчищатися по зрізу берм. На цій неділі, я сподіваюся, ми вже завершимо розчистку обвідного каналу і ту техніку, яка ми перекинемо її на вулицю, від вулиці Острівської до вулиці Жовтневої революції, де багато намулових відкладень грязових.